супер, Сергій Андрійович Холодень круто тебе навчив. Ти дуже класний говориш. 13-річний Андрій Цозац 4 роки займається футболом. Долучився до конкурсів, які проводили на театральному майдані Тернополя до Всесвітнього дня футболу. Як для мене завдання легкі, тому що я займаюся. А як для кого? Наприклад, там є така дитина, що не так легко вдається. Але нічого, згодом вона підросте і буде так само, як я зараз. Діані Даніловій 11. На захід прийшла разом з подругою. Про естафети, в яких взяла участь, дівчина каже. Найбільша важкість мені вдалася в естафеті, там, де забивати гол потрібно, і там, де треба стрибати через перегородки. А решта естафети мені також дуже сподобалися. От хлопчик аж перезувається, молодці. Підтримуємо наших хлопців оплесками. Вони показують всю свою майстерність. Директорка міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович каже, такий захід у Тернополі проводять вперше. Подивившись календар різних подій, побачили, що у грудні проводиться Всесвітній день футболу. Не завжди погодні умови сприяли нам цьому, маючи сцену і можливості, вирішили провести святкування цьогоріч. Надіюся, що будуть хороші позитивні відгуки від наших тернополян і цей захід буде традиційним. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.